Вперше в Україні відбувся унікальний турнір «Hard Combat». Бої в ексклюзивному форматі 2 на 2. Пройшли в яхт-клубі «Січ». 8 пар, 16 майстрів з різних видів єдиноборств. Приїхали до Дніпра з Білорусі, Туркменістану та різних міст України. Про видовищні бої, враження спортсменів та організаторів Олександр Тущенко розкаже. Перша на ринзі команда White Knights та Octagon. Кікбоксинг і тайський бокс проти самбо і рукопашного бою. У хлопців три раунди по дві хвилини, аби визначитися, хто з них найкращий. Перемогу здобуває команда «Червоного кута». В основному бійців, які вийшли на ринг, по 10-20 років досвіду. Вони переможці українських, європейських та світових змагань. Всі хлопці дуже достойні, рівні, скажімо так, аутсайдерів я явних не бачу, так же, як і явних фаворитів. Тому може бути маса сюрпризів, плюс багато дуже серйозні як особистості. Спортсмени, каждый в единичном составе, а все-таки как команды они сработают, как построят стратегию, как правильно начнут они этот бой, ведь это ж 2 на 2. Хтось із хлопців роками тренувався зі своїми партнерами, інші ж познайомились, перш ніж прийняли рішення стати учасниками Hard Combat. Так а яка стратегія? Вийшов до бій. Нам главное, то есть я понимаю, что вот Жеки, то есть я даже его не знаю, то есть как бы да, мне главное побоксировать, также я думаю, ему главное побоксировать. Особливість змагань – два бійці можуть нападати на одного, один вибув через травму, інший має протистояти двом суперникам одночасно. Звичайно, без цього не обійшлось. Сергій з команди «Побідім Тім» разом з напарником перемогли в першому колі боїв та стали напівфіналістами. Молодець, молодець! Все, Сергій, не трогай! Не трогай, він задушить його! Оп! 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 Ми виграли швидко! Опиті чисто виїжджаємо. Головне друг другу допомагати в цей момент, не розтерятися. Допомагали? Так, допомагали, звісно. Та в полуфіналі хлопці з Павлограду White Knights вибили Сергія зі змагань. Вердикт лікарів – ребра не зламані, але до бою не допустили. Я так вважаю, що другий раунд чисто за ними. Кошель дуже розозлився, видно. Тяжело зараз буде. Дві години видовищних боїв закінчились у півфіналі. За дощилою організатори вирішили перенести змагання. Навісу над рингом не було, бо цього дня синоптики прогнозували пориву вітру, який міг зірвати накриття та покалічити учасників чи глядачів. Зносим, зносим! Ей! Зносим, зносим! Є, заливай! Коли визначиться найкраща пара бійців чемпіонату Hard Combat, організатори пообіцяли озвучити на сторінках соцмереж. Для всіх, хто придбав квитки, вхід на продовження чемпіонату безкоштовний. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».